На Луганщині від обстрілів терористів загинули троє українських військових, п'ятеро поранені. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За словами губернатора, під час обстрілу українських військових з боку контрольованого ЛНР Первомайська терористи вперше застосували потужний міномет «Васильок», отриманий із Росії. Усі обстріли здійснені 32-м корпусом так званого війська Донського та бойовиками батальйонів «Дон» і «Заря», які не контролюються керівництвом ЛНР та діють на власний розсуд.